Вітаю вас! Учасником сьогоднішнього випуску програми «Навчайся з нами» є колегіум «Олімп». З якими здобутками та проблемами зустрічає новий навчальний рік колектив цієї школи – дивіться далі у програмі. Право на щасливе дитинство. Сучасні школи та дошкільні заклади все більше впроваджують нові підходи у процеси виховання та навчання дітей. Малеча повинна першочергово бути щасливою. Знайомтесь, колегіум «Олімп». Візитна картка. Колегіум «Олімп» – приватний загальноосвітній навчальний заклад 1-3 ступенів. Школа повного дня. Рік заснування – 2004. Випускники отримують атестати державного зразка. Якою місією керується та чим пишається колегіум «Олімп», ми запитали у директора школи Наталії Васильівни Цілик. З 2011 року наш навчальний заклад вже працює за власною технологією створення освітнього середовища, яка затверджена вченою радою університету Грінченка в 2011 році і повторно вона затверджена у 2016 році на тій же вченій раді університету Грінченка. Свою технологію ми розповсюджуємо серед шкіл Києва, пропонуємо всім співпрацю, пропонуємо всім директорам, головам районних відділів освіти. Будь ласка, приїздіть до нас, ми будемо щедро ділитися. Не просто нафарширувати голову дитини певними знаннями, а створити умови для саморозвитку, правильно вмотивувати учня до пізнання. Ці істини сповідують в колегіумі «Олімп». Враховуючи, що наповненість класів не більше 12 осіб, індивідуальний підхід до кожного. Приватна школа «Колегіум Олімп» є засновником ряду інноваційних проєктів, що допомагають школярам краще засвоїти певний предмет та проявити творчий підхід і самостійність. Що цікавого в колегіумі, ми запитали в учнів 10 класу. Мій клас – це як моя родина, справді. У нас дуже невеликий клас, і ми завжди знаходимо час, щоб провести його разом. І також, звичайно, з вчителями. Ще у нас є дуже цікаві предмети, відмінні від інших школ. Наприклад, ейдетика в молодших класах і технології успіху. Ми в нашій школі можемо, якщо гарно навчаємося, отримувати стипендію. Якщо ми наберемо 90% рейтингу, то ми можемо отримати за місяць 500 гривень. Також у нас є такий день, як день самоврядування, тобто ми міняємося з нашими улюбленими вчителями місцями. Вчителі – наші друзі, бо вони мають можливість знайти індивідуальний підхід до кожного, бо класи невеликі, і зробити це набагато легше. Мені дуже подобається колектив та відносини між учнями різних класів. Тобто ти можеш йти по коридору, і на тебе налетять першокласники з обіймами. Ця школа – це одна велика сім'я. Ми завжди разом їздимо на якісь екскурсії, нас відправляють, ми можемо поїхати навіть по Європі. У мене є досвід у інших школах, і я знаю, що «Олімп» – це дуже гарна школа. Педагогічним колективом розроблені окремо для кожного класу щоденники, які допомагають учням правильно організувати власний час та розставляти пріоритети, оцінювати свої вміння. Колектив викладачів керується принципом рівності з учнями. Вчитель – це друг, помічник, а не диктатор. Партнерські стосунки без червоної ручки в щоденнику. В цій школі працює 50 вчителів. Насправді живемо ми всі за одним девізом. Роблю те, що люблю, і люблю те, що роблю. Інакше, мабуть, у нас нічого б не вийшло. Кожен день в колегіумі «Олімп» розпочинається із того, що я приходжу сюди з посмішкою. І, як не дивно, покидаю цю школу я також із посмішкою. Мені дуже подобається, коли у дітей в класі горять очі. Це означає, що ми працюємо в одному темпі, в одному сенсі, ми друг друга розуміємо. Це найкраще. Запроваджено багато унікальних підходів в навчанні. Наприклад, тут взагалі немає батьківських зборів. Є батьківські зустрічі, індивідуальні, на які запрошується окремо кожна родина. І лише з нею обговорюються успіхи і невдачі дитини. Вже понад 10 років публічно не обговорюються оцінки учнів. Це особиста справа кожної дитини. До інтелектуального розвитку дитини тут підходять дуже серйозно і ґрунтовно. Ми на сьогоднішній день єдиний приватний заклад в Україні, які пройшли міжнародну сертифікацію ISO 9001 і двічі підтвердили останню цю сертифікацію у 2016 році. На нашій базі було проведено 13 міжнародних конференцій. Є 5 професорів, які опікуються нашою школою. Всі наші технології, надбання пройшли через їх рецензію.
Тепло, затишно і смачно. Дітей в колегіумі «Олімп» ситно і збалансовано годують. Жодного кейтерингу. Все з любов'ю на власній кухні готують кухарі школи. Учні старших класів самі обирають собі страви. Про здоров'я учнів тут дбають. Окрім облаштованих спортивних майданчиків та залів, є обладнаний кабінет лікувальної фізичної культури. При виявленні порушень опорно-рухового апарату у дитини проводиться курс масажу. Таку турботу учні і випускники школи дуже цінують. Поміж усього багажу знань, які я тут здобув, я вдячний колегіуму «Олімп» за те, що він сприяв моєму формуванню як особистості, допоміг здобути необхідну професію, знайти себе. Не все так просто. Колегіум «Олімп» зіштовхнувся з великою проблемою. Сьогодні 200 учнів колегіуму під загрозою опинитися на вулиці. Оболонська районна в місті Києві державна адміністрація просить колектив школи звільнити орендоване приміщення. Альтернативної будівлі для громади учнів та вчителів не запропоновано. Приміщення, яке ми взяли в оренду у 2006 році, приміщення було зруйноване вщент. Ми зайшли сюди своїми силами, силами своїх родин, вибудували приміщення. У нас були проблеми протягом 2014-2015 року. В зв'язку з подіями, які відбувалися в країні, у нас були борги, тому що ми не могли дозволити собі підвищити плату за навчання нашим батькам. На сьогоднішній день колегіум «Олімп» не має жодної копійки боргу перед державою. Керівництво колегіуму «Олімп» відкрите до діалогу. І директором школи запропоновано конструктивне вирішення проблеми. Проте влада району на зустріч не йде. У нас є рішення комісії Київради про пролонгацію на 3 роки. Однак Облонська адміністрація управління освіти вона відмовляється від підписання додаткової договору, від виконання цього рішення, обґрунтовуючи це тим, що дане рішення носить рекомендаційний характер. Якщо подивитись по сайту навіть Облонської адміністрації, там є дуже багато розпоряджень про пролонгацію договорів оренди, і де підстава вказана саме підстава рішення постійної комісії Київради. Тобто тут небажання підписати. Звісно, коли під загрозою діти, осторонь не могли залишитися і їхні батьки. Новий навчальний рік батьківська громада розпочала в різних державних установах з папками документів, які зібрано на підтвердження незаконної вимоги звільнити орендоване колегіумом приміщення. Это геноцид против будущего страны. Это не высокие слова, это не патетика. Школа «Олимп» – это школа, рассчитанная на родителей среднего класса. У нас самая низкая стоимость обучения по всем частным киевским школам. Наша школа по карману людям, которые любят своих детей и хотят дать им достойное образование. Мы готовы к борьбе, и мы знаем, за что мы будем бороться, за наших детей. Но это самое дорогое, это единственное, за что стоит бороться в этой жизни. Я хочу, чтобы мои дети учились в школе, где с ними общаются на равных, где в них видят личность и индивидуальность. Абсолютно організована робота навчального закладу. В кожному кабінеті проходять заняття, діти усміхаються, механізм працює. Просто не віриться, що вже завтра цієї школи може не існувати. Колектив педагогів колегіуму дійсно робить великий внесок у розвиток всієї освітньої системи України. От саме перше, що побачила в цій школі, коли відкрила двері – щасливі діти. І не один, не два. Вони чомусь всі були щасливі. І не один раз. Я думала, це случайність, але виявилось, ні. В этой школе я полностью уверена, что мои дети в надежных руках, и их учат те учителя, которые, ну, не то что учителя с большой буквы, это учителя, которые не только учат, а которые умеют любить детей. Закінчити випуск ми хотіли б все-таки хорошим. Можуть бути різні конфлікти інтересів, проблеми у дорослих, у керівництва школи, представників влади на різних рівнях. Але це не повинно відображатись на дітях, які люблять свою школу, своїх батьків, вчителів. И какие є майбутнім нашої держави. Это самая лучшая школа на свете. Каждый год мы поднимаемся выше и выше к нашим достижениям. Я люблю свою школу, колегіум «Олімп». Ось така насичена відеорозповідь про колегіум «Олімп» у нас сьогодні вийшла. Зустрінемось рівно за тиждень.